У Полтавському районі мають створити резерв швидкого реагування на надзвичайні події та термінові виклики. Про це повідомив начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов на сесії Полтавської райради. Депутати підтримали цю ініціативу і проголосували за програму територіальної оборони Полтавського району. Наприклад, це реагування на запити Донецької обласної адміністрації. Наприклад, був запит на створення, на виробництво певної кількості захисних споруд, захисних, скажімо так, інженерних елементів. Також ліквідація надзвичайних ситуацій, їх наслідків, наприклад, не дай Бог, десь прилетіли, не дай Бог, десь немає світла, термінова закупка генераторів, термінова закупка там додаткових медичних компонентів і розходників. Тобто це все для цього, для того, щоб наш район був спроможний оперативно реагувати на виклики сьогодення. Також на сесії депутати проголосували за внесення змін до показників районного бюджету на поточний рік. Підтримали обранці і зміни у регламенті Полтавської райради. У зв'язку з виходом нового закону, внесення змін до закону про місцеве самоврядування щодо прозорості діяльності органів місцевого самоврядування, на сьогоднішній сесії ми внесли зміни у наш регламент роботи нашої районної ради. І від сьогодні наші сесії будуть транслюватися в онлайн-режимі через наш сайт, а також всі будуть зберігатися, всі ці записи на протязі 5 років. І всі проекти рішень в обов'язковому порядку будуть зобов'язані оприлюднюватися на сайті районної ради.